В ефірі «UA Вінниця» новини. Про головні події на цей час стисло. Вітаю. У Вінниці вандали потрощили лавочки та урну. Нищили комунальне майно хулігани у парку Дружби народів в ніч з 15 на 16 вересня. Нині правопорушників шукає поліція. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Також адміністрація парку звертається до вінничан, які володіють інформацією, допомогти у пошуках зловмисників. Вирвали з бруківки лавку та сміттєву урну. Цими вихідними на алеї в парку Дружби народів попрацювали вандали. Нині на місці, де днями стояли лавочки, залишилась побита бруківка та сліди від штирів. Місце для відпочинку на алеї знищили під час зливи в ніч з 15 на 16 вересня. Побачив в інтернеті про цю розтрощену лавочку. Це, звичайно, випадок жахливий. Тобто ці люди, ну, вандали, навіть людьми не можна назвати. Всі приходять, мамочки, всі хочуть сісти, з дітками всі приходять і не мають можливості де посидіти. Тим паче, я ж кажу, така краса. Люди не повинні бути свинями і не гадити там, де жити. Все-таки гарне місто Вінниця. Треба підтримувати, а не ламати. От. У мене таке ставлення, як-то ламати не будувати. Алею у парку облаштували минулої осені. Вона є продовженням велосипедної доріжки, що з'єднує проспект Космонавтів з вулицею Пирогова. За словами працівника парку Володимира Марінова, з часу встановлення цих лавок з урнами – це перший випадок вандалізму. Я не знаю, скільки це сил треба мати і скільки це такої якоїсь ненависті, щоб це просто так познущатися над цим. Бо її не так просто взяти і витягнути. Це групка людей, які хотіли щось там доказати, не знаю, що вони доказали. Хотілося б, щоб знайти цих людей, щоб, як кажуть, люди знали героїв в лицо. Конструкція урни та лавок армована. Вона засипається в землю, бетонується і зверху вкладається плитка. Доволі міцна конструкція. Ось ці штирі, вони йдуть в землю під кутом. Ну, і, ну, при будь-яких там таких навіть впертися, чи якщо навіть машина під'їде і почне буксувати, то нереально, щоб вона її так. І от сама вага важка, а коли вона ще в землі. Нині правопорушників шукає поліція. Їм загрожує кримінальна відповідальність. В діях правопорушників вбачаються ознаки злочину, передбачені статтею 296 Кримінального кодексу України, за що передбачена відповідальність до 3 років позбавлення волі. Наразі адміністрація парку підраховує збитки. Відремонтовані урну та лавку встановлять до кінця тижня. Вікторія Гетьман, Ігор Самчук. Новини. У Вінниці відбувся перший фестиваль «Пізнай ліс». Ініціювали його з нагоди професійного свята, яке відзначають лісівники у 3-ю неділю вересня. У ньому взяли участь 12 державних лісових господарств. У Центральному парку 11 лісових господарств Вінниччини презентують свою діяльність на першому обласному фестивалі «Пізнай ліс». Ідея виникла насамперед з метою популяризації знання про ліс, щоб не тільки лісівники знали. Ми напередодні свята приурочили те, щоб поширити знання про ліс, тому що ми здебільшого проводимо такі напередодні свята в залах наших якихось закритих, де практично тільки лісівники. А ми сьогодні вийшли на площі. Наші продукти, те, що ми вирощуємо для озеленення, вічно зелені, це закритою корневою системою горшечки, продукти, які збираємо і реалізовуємо з лісу, гриби, мед, ягоди, плоди, чай. Проблеми перші – це фінансування. Держава, на мою думку, повинна фінансувати нашу галузь. Підприємство складається чи займає площу 17,2 тисячі гектар. На базі нашого підприємства створено природній національний парк «Кармелькове Поділля». З нагоди професійного свята 4 працівникам вручили державні нагороди. Віталій Олександрович Чайка, майстер лісу державного підприємства «Першецьке лісове господарство». Ми обійшли всі палатки, дуже гарно, такі різні дерева в них гарні, ну, ялиці, туї, не знаю, все сподобалось. Дуже багато виробів з дерева, там були і годівниці, і сови, і годинник, ну, не знаю, дуже гарний фестиваль. А це наш фестиваль, так що наші ліси, наша природа, ми любимо, бо наш Кропивське лісове господарство. У нас все чудово, все прекрасно. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини.
Кульбабка допоможе людям з інвалідністю знайти роботу. У Вінниці громадська організація «Гармонія» реалізовує соціальний проект «Соціалізація людей з інвалідністю через підприємницьку діяльність». В квітні цього року активісти виграли грант на 450 тисяч гривень, створили логотип, а саме кульбабку, і облаштували манікюрний салон, в якому працюють дівчата на візках. Планується відкрити 7 робочих місць. Окрім салону краси, влаштують людей з обмеженими фізичними можливостями баристами у кав'ярні. Ольга Орел детальніше. Юля Воровська нині поспішає до «Гармонії». З цього понеділка тут її робоче місце. Шукала роботу, теж манікюр, майстром манікюру, і багато салонів краси відмовляли через те, що в них там сходи або недоступно навіть до туалету дійти, або сходи вверх, або вниз, і не хотіли переробляти просто, і тому відмовляли. І тут якраз Раїса Васильівна запропонувала, кажу, звісно, буду. Працювати Юля почала з п'ятниці. Вже, каже, обжилась тут, на робочому місці, запевняє, є все необхідне. Тут є лампа, є фрезер для нарощених нігтів, є багато матеріалів для дизайну, кісточки, пилочки, стерилізатор, там стерилізуються інструменти, лаки. Наразі в Юлі близько 2 десятків клієнтів. Наталя Кордонець сьогодні вперше. Доброго дня. Доброго дня. Ви на гель-лак чи манікюр? На гель-лак. На гель-лак. А манікюр обрізний будемо робити? Так. Добре. Перший раз. Але поки що я задоволена. Мені подобається те, що вона охайна, те, що вона запитує, мене цікавиться, що мені подобається. Кабінет манікюру номер 9 – це перша ініціатива соціального проєкту «Кульбабка», мета якого – працевлаштувати людей з інвалідністю. За словами його авторки Людмили Нецькіної, за останній рік у Вінниці знайшли роботу чимало людей з інвалідністю. Втім, бар'єрів залишається багато. Люди з інвалідністю, вони не вірять в власні сили і вони не вірять, що їх, навіть вони, знаєте, не можуть зробити цей перший крок, тому що вони не вірять, що їх можуть взяти. І вони так би, і так само підприємці не завжди готові взяти людину з інвалідністю, тому що вони вважають, що людина не буде працювати там, не знаю, виконувати там весь той обсяг роботи, який їм потрібен. Наразі в рамках цього ж проекту заплановано створення ще декількох робочих місць для людей з інвалідністю. Ми маємо відкрити в 2 торгових центрах кавові точки, тобто у нас будуть працювати баристи з інвалідністю, не тільки майстри манікюра. І на даний час вже перемовини з торговими центрами пройшли, вже є місця, де ми будемо продавати, але поки це ще така маленька таємниця. Зараз просто якраз виготовляються меблі спеціальні для того, щоб можна міг працювати баристи як на візку, так і з якоїсь іншої форми інвалідності. В манікюрному ж кабінеті нині реалізовують речі, створені незрячими, сучасні екотурбинки. Це теж дає можливість людям з інвалідністю заробити на прожиття. Ольга Орел, Олександр Базюк, новини. І наразі це вся інформація. Більше сюжетів у випуску о 19:00. Не пропустіть. Бажаю вдалого дня.